Хвилиною мовчання за вбитими 53 полоненими азовцями розпочалася акція «Оленівка» у Хмельницькому, на яку підтримати військовополонених Маріупольського гарнізону прийшло 300 хмельничан та приїжджих, чимало з яких, розповідає одна із організаторів заходу Світлана Свідерська-Лоб, чекають повернення з полону своїх синів чи чоловіків. Вона каже, її 20-річний син військовий зараз у полоні в Оленівці. Тому ми хочемо, щоб все-таки дотрималися з Женевських конвенцій і наші полонені військові, які залишилися живі після трагедії в Оленівці, повернулися додому цілі і неушкоджені. За її словами, в Оленівці перебували 2,5 тисячі полонених, 130 поранені. Тіла понад півсотні вбитих родичі не можуть забрати та поховати. Дружина азовця Юлія каже, її чоловіка немає в списках. Мій чоловік є бійцем полку Азов. Наразі він перебуває в полоні в Оленівці. І ми не знаємо, як він і що він. Ми не можемо стверджувати, що ці списки є достовірними. Це не просто вбивство, це теракт. Тетяна розповідає, востаннє говорила зі своїм чоловіком-прикордонником у травні перед виходом із Азовсталі. І відтоді, каже, немає про нього жодних відомостей. Вони терористи, вони звірі, можна так сказати. Підступно вбили наших воїнів, вони були без зброї взагалі. Альона, мати полоненого військового, каже, їй вдалося виїхати з Маріуполя, тепер боротиметься за визволення свого сина і синів інших матерів. Ми вимагаємо, ми просимо, щоб їх звільнили, бо це боляче, але ми сила, ми не опустимо руки, ми будемо боротися, вони жити повинні, вони наше життя, вони ціною свого життя захищали людей, дітей. Організатори акції закликали всіх, хто прийшов підтримати їхніх близьких, поширювати їхній пост «Save Азов», щоби звернути увагу тих, хто може допомогти. Ми хочемо звернутися до Міжнародного комітету Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй, щоб вони згадали про ті гарантії, які вони давали, коли виходили наші воїни з Азовсталі, про їхню безпеку в полоні і про їхню гарантію виходу з полону, тобто обмін. За її словами, згідно з Женевськими конвенціями, військові можуть перебувати в полоні протягом 3 місяців, і цей термін збігає. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.